Одна з причин недостатньої підтримки України з боку Заходу полягає в побоюванні повного розпаду Росії і хаотизації території після воєнної поразки. Однак це даремні страхи, йдеться у публікації на сайті американського аналітичного центру «Атлантична Рада» Atlantic Council. Як зазначає автор публікації, в минулому Захід так само боявся розпаду свого геополітичного суперника і ворога СРСР. Президент США Джордж Буш, старший, навіть приїздив до Києва незадовго до проголошення незалежності України і виголосив сумнозвісну промову Курчати по-київськи «Check-in Kyiv Speech», вмовляючи українців не відокремлюватися від Москви. Насамперед, західні лідери були стурбовані долею колосальної військової машини Радянського Союзу та величезного ядерного арсеналу. Дозволити перерозподіл цього між групою нових незалежних держав здавалося їм верхом безрозсудності. Тож замість того, щоб прискорити падіння Радянської імперії, вони прагнули запобігти або принаймні керувати цим процесом. Ці самі занепокоєння зараз перешкоджають підтримці України, йдеться у статті. І автор публікації переконаний, що поразка в Україні з набагато більшою ймовірністю призведе до падіння режиму Путіна та початку періоду реформ, ніж до хаотичного розпаду російської держави. Саме так було після інших гучних поразок Росії в минулому. Поразка в Кримській війні призвела до скасування кріпацтва. Поразка у війні з Японією 1905 року дала старт російському парламентаризму. Якщо поточне вторгнення також закінчиться поразкою, є всі підстави вважати, що Росія залишиться неушкодженою. Зрештою, хоча відступ з України був би глибокою раною для російської національної гордості, він навряд чи становив би екзистенційну загрозу для самої Росії. В Атлантичній Раді радять західним лідерам припинити лякати себе кошмарними сценаріями майбутнього краху Росії і зосередитися на набагато серйозніших загрозах, які може створити перемога Кремля в Україні. Цитую, якщо Путін доб'ється перемоги в Україні, він майже напевно піде далі. Кремлівський диктатор уже вихваляється своїми українськими в лапках завоюваннями і порівнює себе із всепереможним російським царем 18 століття Петром І. На початку війни Путін намагався представити вторгнення як оборонний захід, звинувачуючи в цьому розширення НАТО та уявних в лапках українських нацистів, як казав Путін. І коли його доля на полі бою покращилася, він почав відкрито говорити про повернення, так би мовити, за його словами, історично російських земель, що є не так, зауважує автор публікації. І в Атлантичній Раді наголошують, що під приводом повернення історично російських земель в лапках Кремль так само може вдертися до ще дюжини сусідніх країн від Фінляндії до Казахстану. Також аналітики відкидають аргумент про те, що Росія буде надто виснаженою після перемоги в Україні, тому буцімто не зважиться на нову агресію. І, на жаль, такі аргументи не враховують вплив російського успіху в Україні. Перемога Росії змінила б геополітичний клімат, спричинивши сплеск міжнародної підтримки Кремля та деморалізацію Заходу. І країни глобального півдня відмовилися б від нейтралітету та поспішили б налагодити тісніші зв'язки з Москвою, попереджають в Атлантичній Раді. І Україні потрібно більше, ніж просто антикризове управління. До теперішнього моменту має бути зрозуміло, що немає короткого шляху до припинення війни з Росією, чи то на полі бою, чи то за допомогою політичного та економічного тиску на Москву. У зв'язку з цим Україні знадобиться стратегічне бачення, яке буде обертатися навколо підвищення її оборонного потенціалу і стримування в довгостроковій перспективі, пише американський журнал Foreign Affairs. Досягнення міцного миру буде неможливим без чіткого бачення довгострокової безпеки України. Кремль повинен зрозуміти, що його мета з підпорядкування Києва недосяжна ні зараз, ні коли-небудь. Тільки тоді російське керівництво зможе сісти за стіл для змістовних переговорів і визнати незалежність України в довгостроковій перспективі. Стало ясно, що загроза з боку Росії навряд чи зникне швидко, і Києву довелося планувати тривалу війну. Однак це планування відійшло на другий план, коли війна вступила в нову фазу. Спочатку 24-го року Росія повільно, але, на жаль, впевнено просувалася вперед на лінію фронту. Тепер, коли Київ готовий отримати американську допомогу, яка допоможе йому мінімізувати подальші втрати цього року,
розмова має повернутися до довгострокової перспективи. Створення майбутніх сил України потребуватиме систематичного військового планування, визначення пріоритетності цілей і передбачуваної підтримки Заходу протягом тривалого періоду. Це також вимагатиме жорстких переговорів про цілі війни, компроміси і терміни. Вказується, що не існує срібної кулі, яка могла б покласти край війні Росії проти України. Цитую: «Путін переслідує подвійну мету – нав'язати свою волю Києву і переписати правила європейської безпеки. Він вважає, що час на його боці і не відчуває необхідності йти на компроміс, навіть незважаючи на те, що Україні надходить нова допомога США. За цих обставин створення дипломатичного шляху для досягнення врегулювання означає поставити віз попереду коня», йдеться в публікації, і може пройти багато часу. Роки, а можливо навіть десятиліття, перш ніж в Україні з'явиться реальний шанс повернути собі всю територію, окуповану Росією. Чи то військовим шляхом, чи то за допомогою дипломатії. Але Путін не безсмертний, його режим не вічний, а його війна створила внутрішній тиск, який може проявитися дестабілізуючим чином. Журнал нагадує, що протягом століть російська держава переживала цикли зовнішньої експансії та хаотичного скорочення. 91 рік українці блискуче зіграли свою роль і завоювали незалежність. Коли вікно знову відкриється, Україна має бути готова використати його з максимальною вигодою, наголошується в статті. І в Foreign Affairs також констатували наступне. Водночас Україна потребує твердих зобов'язань Заходу в галузі безпеки. Українці повинні бути впевнені, що вони отримають підтримку своїх партнерів, незалежно від того, як піде війна, навіть якщо одного дня вони вирішать, що дотримання режиму припинення вогню відповідає їхнім інтересам. Незалежно від того, чи вірите ви, що війна закінчиться на полі бою або за столом переговорів, стратегія з нарощування обороноздатності та потенціалу стримування України є кращим способом створити міцний мир у Європі.